конкурс відбувається вчетверте. Організовують фестиваль до святкування Дня матері і Дня сім'ї. Я думаю, що на сьогодні саме театралізована пісня – це дуже важкий конкурс, тому що представити вокальний номер і його показати інсценізацію або театралізацію, або віночок українських пісень на тему матері – і це представити дуже важко і ще важче показати театралізовану картинку. Основні складові фестивалю – материнська пісня, театралізація та пісня. Звичайно, що в першу чергу ми дивимося на, як пісня виконується, багато волосся там чи ні, і виконавська майстерність, і театралізація, як повинна бути мати на сцені, батьківська хата, мама, батьки. Тобто тема собі, я вважаю, на сьогоднішній день дуже потрібна, тому що відношення наших дітей, ми до своїх батьків, це і є, як... Є виховання, є, я б сказав, патріотичне виховання, тому що все починається з родини, все починається з сім'ї. Колектив «Коложаночки» з Березніговаччини на фестивалі вдруге. Минулого року стали переможцями та отримали гран-прі. Цьому році надіємося знову взяти гран-прі. Приїхали із темою «Здорова кума», тема розширена, є і мати, і дочка, і є там знову сільська тема. Якщо ми вибираємо репертуар, то в нас обов'язково має бути чарочка. Без чарочки ми не йдемо. Це наша родзинка нашого колективу. Ну, ми, в смислі, вибираємо таку тему більш сільську, кум-кума, сват, свекруха є, і сват, і свекруха. До виходу на сцену готується народний вокальний гурт «Козаченьки» з Очакова. В конкурсі участь беруть вчетверте. Ми представляємо віночок пісень про матір. Це пісні, аранжовані в нашому колективі. Пісні естрадні, але ми їх зробили фольк. Фольк. Скажімо так, не автентичний фольклор, а сучасна українська пісня так, зроблена. Зробили своє власне аранжування, щоб мати свій візитну карточку свого колективу. У нас скрипка, у нас бандура, у нас все завжди це інструментальний супровід, щоб показати оцю українську національну нашу культуру. Заявки на участь в огляді подали понад 50 аматорських колективів. Біля 50 колективів на сьогоднішній день. Це дуже вражаюча така цифра, тому що раніше це приймало участь біля 20-25 колективів. Сьогодні в рамках децентралізації і тим, що з'явилися ОТГ, багато долучилося нових колективів і дуже гарних колективів, які сьогодні вразили своєю і виконавською майстерністю, і костюмами, і підготовкою. Валентина Гурова, Юрій Руденко. Телевізійні новини Миколаївщини.